хтось не має боргів з комуналки. У мене немає боргів, ну тяжко. Розумію, борги завжди були. Там завжди є процент, ну, відсоток населення, який не сплачує. Зараз, напевно, більше стало. А десь рахунки не сплачують сусіди. В нашому будинку я живу, однопід'їзний будинок, 12 поверхів. У нас десь 33% боржників. За опалення в минулому році наш будинок заборгував 337 тисяч. Нині ж за спожите тепло дніпряни мають колосальний мінус – 1 300 000 гривень, інформують у Теплоенерго. Кажуть, щороку після опалювального сезону заборгованість збільшується на понад 100 мільйонів. У нас 263 договори були заключені на реструктуризацію, це близько 6,5 мільйонів. Плюс у нас в суд передано 277 заяв стягнення заборгованості, це більше 9 мільйонів. Трохи вища за 70%. Така нині сплата населення за спожите тепло, додає фахівець. На підприємстві наголошують, якби не дотації з міського бюджету, зі своїми боргами перед газопостачальною компанією розрахуватися не змогли б. Ми вже почти на 100% у нас підприємство готове до опального сезону, а ми ще повинні розрахуватися за газ. І у нас ми не зайдемо на платформу по закупці газу, і щоб був нормальний, ну, ціна була на газ нормальна для населення. Мінус у рахунках мають і споживачі водоканалу. У підприємстві кажуть, заборгованість становить майже 900 мільйонів гривень. Фахівці пропонують дніпрянам укладати договори реструктуризації. Частину коштів, а саме 10 мільйонів гривень, водоканал зміг стягнути за допомогою судів. У інших випадках є за деякими адресами борг мешканців перевищує 100 тисяч гривень. Є антирекорд, де домоволодіння заборгувало 266 тисяч, чверть мільйона гривень заборгувала одна адреса. От за цей період з березня по вересень 2024 року було відключення 366 адрес на загальну суму понад 6,5 мільйона гривень. Постачальники послуг наголошують, заборгованість у населення накопичується роками. Ситуація погіршилася ще після початку ковіду. Жителі ж Дніпра діляться, сплачують комунальні за можливості, попри складні часи. На комунальні послуги, ну, враховуючи зимою, то десь, напевно, 40% буде виходити на сплату комунальних відсотків. Ну, а що робити? Альбіна Гриненко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».